10 медалей і третє загальнокомандне місце у світі – такий підсумок виступів збірної України з сумо на чемпіонаті планети в Тайвані. За кількістю медалей ми поступилися вже родоначальникам – японцям та росіянам. І це при тому, що наша делегація була найменшою – лише 10 спортсменів. До того ж, до чемпіонату готувалися у неспокійних умовах, адже головна база підготовки наших суматорій – в Криму. Однак, попри все, українці здобули 10 нагород, зокрема бронзову медаль привезла 4-разова чемпіонка світу Аліна Бойкова, срібло Євгена Орлова та Олександра Вересюка, а єдине золото на рахунку Марії Дербиян. Навіть попри те, що 19-річна луганчанка буквально за кілька днів до чемпіонату дізналася, що її рідний дім знищили терористи. Звісно, не чекала перше місце привезти, але я дуже сильно старалася. Дуже хочеться додому. Я дуже соскучилась за рідними. Я дуже довго там не була. Я сподіваюся, що все це закінчиться. Ми треті із 40 країн. Ну, конечно, доволен. Вот новая девочка у нас, юниорка, 19 лет. И с травмой психологической у нее дом пропал в Луганске. Но, как видишь, морально собралась и стала чемпионкой. Не сумоїстка і не чемпіонка, але теж талановита. Анастасія Мазур продовжить наступний ефір фактів о 12:45. Так, наші журналісти вже працюють і шукають для вас нові факти. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Адресу ви зараз бачите на своїх екранах. Гарного вам дня і до зустрічі о 12:45. На все добре.